немає тепла нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові, вам дорогі і любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяки, шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові, вам дорогі і любі вчителі. Знов холоди, відзначаємо День педагога, свято мудрості і доброти. Є професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так, любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання. Тож прийміть же вітання в цей радісний час, палкі побажання від учнів, від нас. Душею завжди молодійте, за успіхи наші радійте. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу діти щиро вам дарують квіти. Покрила всі сади, лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. У найпрекраснішу пору року, коли шелестить падолистом осінь, у лузі снує мережево бабиного літа, а над землею пламеніють різнобарні квіти. Приходить свято – День працівників освіти. Це не тільки професійне свято вчителів, це свято усіх, хто глибоко шанує працю педагога, вихователя, наставника підростаючого покоління. В цей день ми бажаємо вам гарного святкового настрою. Тому напередодні ми поставили цікаві запитання учням та педагогам нашої школи. Подивимось, що з цього вийшло. Що ти відчуваєш, коли до ЗНО залишилося 7 місяців? Топлюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть, як будеш плакати, спливатимуть. Анатолію Вікторовичу, про що ви думаєте на уроках фізики, не пообідавши? Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати. Чи даєте ви можливість учням перездавати вірші? Двічі водну річку не відеш, не благай мене. Скажіть, будь ласка, як ви кличете дітей до дошки? Кодику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, коліс. Катерина Валентинівна, які оцінки ви найчастіше ставите учням? Зібен, зібен, ай, люлю, зібен, зібен, ай, цвай. Ліна Миколаївна, що ви думаєте про наш 11-й клас? Ти тільки мій, такий як ти, ніде нема. Антоне Анатолійовичу, чи є у вас домашня тваринка і яка? Спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж 8 рук. Що ти відчуваєш, коли Ольга Васильівна викликає тебе до дошки? Любов Миколаївна, скажіть, будь ласка, які виховні заходи заплановані у нашій школі? До перемоги
всім всю громаду. Треба робити репетицію, параду. Потім банкет з неділі по вівторок. Який банкет без свіжих помідорок. Що ви думаєте на рахунок підняття зарплати педагогу? Мені щоночі сниться крізь сон, крізь сон. Вона мені сниється. Уявіть ситуацію. В 11 класі йде контрольна робота, а вас терміново викликали до директора. Що буде відбуватися у класі? Тихо, але всі достали телефони. Всі будуть в інстаграмі, всі будуть на телеграм-каналі. Буде тихо, але дітей тут не буде, вони будуть віртуальними дітьми. Шановна Ніно Васильівно, що ви відповісте, якщо вам зателефонують влітку і покличуть в школу? Подзвони мені, аж у вересні не шукай. Сергію Анатолійовичу, як ви навчаєте дітей стрибати в довжину? Не стій! Не стій, стрибай! Не стій, стрибай! Не стій, стрибай! Що плануєте робити на осінніх канікулах? Я хочу так на Багами, там ананаси, банани. Наталія Володимирівна, які думки вас переповнюють в кінці навчального року? Тепер я вільна, я вільна. Як ви полюбляєте, щоб вас називали? Уцунко Сеню, я тобі на примісті, лиш одні цілі світі. Алло Михайлівно, що ви робите, коли не підготувалися до уроку? Ой, не буду горювати, буду танцювати! Оксана Валентинівна, що ви хочете побажати всім працівникам нашої школи? Щастя, добра і любові, щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам. Шановна Людмила Володимирівна, що для вас є школа? Бо без неї ніяк. Для мене школа – це друга домівка, тому що вже 32 рік я працюю в цьому навчальному закладі, в такому прекрасному, чудовому колективі з розумними, креативними, добрими працівниками навчального закладу і найкращими дітьми, тому що дітки у нас всі розумні, творчі, креативні. Тому це моя, як то кажуть, друга домівка. Перше я побачив вас 11 років тому на шкільному подвір'ї. Я пам'ятаю безкрає море квітів і свій перший вивчений віршик. Через кілька днів одна із вас асоціювалася у мене з мамою. Ви навчили мене всього. Ваше слово «молодець» стало для мене найбільшим подарунком. А через 4 роки вас стало більше в моєму житті. А згодом я вперше зміг прочитати великий роман. Намалювати трикутну призму. Поставити свій спортивний рекорд. Знайти на карті нову для мене країну. Обрахувати час польоту 6-го поверху. Відрізнити пестик від тичинки. Дізнався, що кліщі – це павуки. А сонце ми бачимо з минулого. Що, мама, це святе. А якщо тобі обіцяють спекти калач, то це всього-навсього народний вислів. Незабаром я зроблю з вами спільне фото, щоб стати частиною вашої історії відтоді і назавжди. А сьогодні хочу подякувати і побажати вам, щоб крейду на дошці можна було намалювати щастя. Щоб посмішка не покидала вас. Щоб любов наповнила все навколо. Життя дарувало приємні сюрпризи. Пам'ятайте, що навіть у самий складний час вчитель має залишатись оптимістом. Дякую!
Дякуємо вам за все! Життя учителя хай буде кольоровим, солодким і щодня квітковим. На свято ваше ми довго думали, гадали, ну що б таке зробити, щоб ми вас здивували? Хотіли всі домашні завдання поробити, хотіли інтернет у телефонах відключити, хотіли б клятву вам проголосити, що будемо учитись, що будемо учити. Усе таке банальне і тільки на словах. Та ось ми перед вами, сюрпризом у руках. Ми треба нам приготували, і це не кава, ви не відгадали. Це ваші улюблені солодкі речі. Ми вам приготували квітковий букетик. Всі квіти, напевно, давно вже зів'яли, котрі нам Всесвітній день знань дарували. Солодкі цукерки хотіли придбати, щоб свято ваше вам підсолодити. Ви скажете знову, що солодке їсти шкідливо і не варто в селі, ані в місті. А хочеться свята, хочеться квітів, солодких цукерок, яскравості й миті. Отож, подаруємо букетик квітковий, до того ж, відбачте, ще й цукерковий. І квіти ніколи ці не зів'януть, істи красуттю ніхто з вас не стане. Букет цей квітковий, різних відтінків, від чорного з білим до темних і світлих. Червоні маки нехай сповіщають, помилок не буде, вони хай зникають. Помилки у зошитах, учнівських роботах, хай діти навчаються на високих нотах. Білі ромашки вам здоров'я зичать. Хай віруси всякі вони вам понищать, захистять від дистанційного навчання, на зустрічі очні із вами бажання. На ромашці білій кожен вчитель гадає, чи збільшать зарплату, і ромашка не знає. Зелені цукерки в букетику нашим, для педагогів усіх прекрасних, бо зелень – життя, енергія, сила, бо зелень – валюта у вас, щоб водилась. Якщо не у золоті буде зарплата, нехай хоч у валюті за нерви розплата. Фіолетові цукерки, зоряне сяйво, у вашім житті нехай засіяє, тож будьте байдужі, хоча б раз на рік, коли нам вручати звання випускник. Блакитного неба, маленький шматочок, у цьому букеті привітик від сонця, теплого літнього мирного неба, і нам з вами більш нічого не треба. Зі святом!